найближчу неділю, тобто 30 травня у 8:00 годин з самого серця міста, з вулиці Дерибасівська, стартує третій напівмарафон «Нова пошта». Захід проводить організація New Run, це дуже потужна бігова організація. Захід проходить за підтримки одеського, традиційно проходить за підтримки одеського міського голови. Титульними партнерами організаторів є компанія «Нова пошта». Основними захід пройде, змагання пройдуть за наступними дисциплінами. Основний – це напівмарафон безпосередньо, це 21 кілометр, 10 кілометрів будуть біжати спортсмени, 5 та 1 кілометр. Також відбудуться дитячі забіги на 100 та 500 метрів. Запланована участь більше 2 тисяч спортсменів. Це одесити, безпосередньо мешканці міста та представники інших міст та держав. Є відповідний проєкт розпорядження одеського міського голови. Він опублікований на офіційному сайті Одеської міської ради. Там більш детальніше можна ознайомитися з маршрутами біговими та схемою перекриття міста. Вчора під головуванням заступника міського голови Павла Володимировича Вугельмана відбулась нарада з цього питання, де були залучені всі служби, які безпосередньо мають відношення до підготовки та проведення цього заходу. Також були залучені представники національної поліції та патрульної поліції. Ну, на цей час, за інформацією організаторів, все готово до проведення заходу. Спільно з організаторами міська влада проводить роботу для того, щоб мінімалізувати незручності для мешканців міста. Перекриття міста основних вулиць буде мінімальне. Захід відбудеться старт відбудеться о 8 утра. Стартове містечко починає працювати в 6:30 утра. І в 13:30 відновлюють свою роботу світлофори міста. Тобто в 13:30 вулиці міста будуть свободні для проїзду автотранспорту.